Добрий день. А для початку ми поміряємо вашу температуру. Вона в нормі 36,4. А потім ми побризгаємо ваші руки антисептиком. Потім розітріть руки між собою. Добре, дякую. Давайте вам. Такий епідемконтроль 11 лютого на вході Дніпровського медичного коледжу. Студенти проходять тренінг з біологічної безпеки. Сподіваюсь на краще, готуйся до гіршого. Тому ми готуємось. Цей комбінезон – це дань, скажімо так, тим подіям, які відбуваються зараз у Китаї. Це протиепідемічний костюм для запобігання проникнення вірусів. З чого він складається? Із перчаток, бахіл, окулярів, респіратора і костюма. Це для позначення, що ми чергова група. На чергування п'ятеро студентів заступили близько 8 ранку. За 2 години хворого таки виявили. 37, одна людина була, так всі в нормі. Студентку з температурою направили до медичного пункту. Третій курс, дівчинка почувала себе недобре, була слабість, був озноб. Я поміряла температуру і направила її додому, до лікаря, до сімейного лікаря. Такий тренінг не останній. Зокрема, їх проводять на протипожежну і антитерористичну теми. Наступний практикум відбудеться за тиждень. Студенти надаватимуть невідкладну допомогу при надзвичайних ситуаціях. Юлія Бублик, Дарина Ковальська, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.